Олексій. Запрошую до слова народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Софія Федину. Доброго дня, шановне товариство. На жаль, я змушена сьогодні говорити про безпринципність, ницість, можливо, непрофесійність і зневагу до одного із регіонів України, який потерпів від нещодавнього стихійного лиха від повені. Мова йде про Тернопільщину. В той час, коли Кабмін говорить про 5 областей, які зазнали втрат через стихійне лихо, кошти виділяються тільки для допомоги 4 областям. На Тернопільську область виділено 0 гривень. А я хотіла би зауважити, які наслідки повені для Тернопільщини. Всього постраждав 21 населений пункт у 4 районах області – Монастириському, Бучацькому, Заліщицькому та Борщівському. А зокрема, затоплено 122 будівлі, 53 житлових, 68 господарських, що більше обласний дитячо-комунальний санаторій в місті Заліщики, і це все в 7 населених пунктах. Затоплено 752 гектари сільськогосподарських угідь в 20 населених пунктах, і в тому числі 265 приватних присадибних господарства. Затоплено 73 колодязі. З небезпечної зони 3 населених пунктів Монастириського району та села Устечко Заліщицького району відселено 184 особи. Я так розумію, що для уряду всі ці містечка, села, усі ці люди, усі ці господарства є просто сміттям, тому що допомоги від держави їм не положено. Підсумовуючи це, хотілося би сказати, що перше, величезна подяка органам місцевого самоврядування, обласним радам, усім волонтерам, людям доброї волі, які долучилися у всіх 5 областях до допомоги людям, які постраждали від стихійного лиха. Дуже би хотілося, що з огляду на те, що у нас влада часто неспроможна, щоб саме місцеві органи влади, а зокрема обласні ради, взяли на себе відповідальність і шефство над процесом відновлення, який буде відбуватися, а зокрема контроль над процесом надходження і витрати коштів, оскільки часто гроші виділяються, а потім вони кудись зникають. Наступне, сьогодні би дійсно сесія мала би розпочатися, пленарне засідання мало би розпочатися з того, що тут би мав бути присутній Кабмін, прем'єр-міністр України, з конкретними пропозиціями змін до бюджету і щодо того, щоб на ці області було виділено не кошти на кільканадцять кілометрів доріг, а насправді ми подумали, як комплексно можна не тільки вирішити проблеми, з якими зіткнулися люди сьогодні, але й розробити план убезпечення в майбутньому від таких трагічних наслідків повені. Так само дуже важливий момент, що ми маємо райони, зокрема в Івано-Франківській області, але також і в інших областях, куди до сих пір не дійшла нога представників влади. І саме тут велика подяка благодійникам. І хотіла би відзначити, що саме в ті місця, де найбільше постраждали люди від повені, де взагалі важко доступні місця, саме туди приїхав Петро Порошенко з командою. Хоча, як народний депутат, то, напевне, він мав би спостерігати, як за цим, як вирішує ці питання влада. Але тут маємо об'єднатися ми усі. І підсумовуючи скажу, насправді я бачу, що замість того, щоб системно вирішувати, зокрема, проблеми, пов'язані із стихійним лихом, ми маємо переслідування політичних опонентів. Ми сьогодні чомусь розглядаємо питання про підняття зарплат прокурорам і суддям. Ми піднімаємо чомусь тут в парламенті питання про ігровий бізнес. Але ті питання, які закладають усі проблеми в нашій державі, вони чомусь спускаються на гальмах. Тому мушу сказати, що вже під час пандемії продавалися маски в Московську Федерацію, і продавалися за ціною, ще й крім того, набагато нижчою, ніж іншим державам. Ось які є пріоритети у сучасної влади. Тому вимагаю, щоб Тернопільщина так само була включена до державної допомоги, до програми державної допомоги, а влада перестала нарешті ділити людей на угодних, неугодних, потрібних, непотрібних, і нарешті почала займатися тим, що має – допомагати людям і розбудовувати українську державу. Дякую. Пані Софія, дякую вам за виступ.